Ты сапраўды лічыш, что от фантастычных краявідаў тебе отделяют тысячи километров. Глядите нашу программу, и вы познаете, где найти сапраўдную экзотику у Беларуси. Намёты, спальники, пила сякера. Збіраємося патрэбнае для дзікага адпачынку на прыродзе. Мы накіроўваемся ў Гразінскую вобласць, каб паказаць вам краявіды фантастычнай прыгажосці. Выязджаем з Менску на Берасцейскую шашу. Праязджаем гарады Баранавіч, Слонім і Ваўкавыск. Да мястэчка Красносельскі засталося ўсяго 13 кілометраў. Калі на дарозе з'явяцца вялізныя грузавікі, то загарэлыя турысты, ведаеце, вы на правільным шляху. Такога дзіва вы больш нідзе не пабачыце. У Красносельскім раёне ўсё засыпана белым крэйдавым пылам. І дарога, і дрэвы, расліны, і нават дарожныя знакі. Усе гэтыя арыенціры сведчаць, што дзівосы зусім блізка. Але пачакайце! Каб знайсці такое бязлюднае месца, трэба парупіцца. Усе жадаюць пакупацца ў туркусовай вадзіцы. У інтэрнэце гэтыя мясціны нават атрымалі найменне «Беларускія Мальдівы». На другой гадзіне падарожжа нам сапраўды пашэнціла знайсці кар'ер, якога турысты не паспелі аблюбаваць. Падалося, мы трапілі ў пустыню, дзе яшчэ не ступала нага чалавека. Пяску мы знайшлі дзівосныя аскепкі крэмніі рознай формы і велічыні. Гэтым цудам беларуская прырода павязаная вялікім радовішчам крэйды, якія распрацоўвае Красносельскі завод будаўнічых матэрыялаў. У гэтым кар'ер здабывання ўжо даўно не вядзецца, таму тэрыторыя ператварылася ў дзівоснае месца для адпачынку. Як прыемна пабачыць такі неверагодны экзатычны краявід! Дзе яшчэ вы зможаце палюбавацца на ваду, колер якой святлейшы за нябёсы. Кар'еры тут даволі глыбокія, і на дне ляжыць досыць крэйды. Менавіта яна афарбоўвае ваду ў фантастычны туркусовы колер. Месца для адпачынку вызначанае. Цяпер усё залежыць толькі ад нас.
Хлопці розклали вогнища, а я зроблю вечеру. Десять хвилинов і готова. Кажуть, що їжа, приготувана на вогнищі, смакує по-особливому. Поспробуємо. У нас отримався смачний і духмяний супчик. Такі затоплені крейдові кар'єри ви зможете знайти ще під Городньою і Любанню. До їх ми ще не добралися. Але гетеї кар'єри, що у Волковицькому районі, побілюються рейтинги нашої програми. Такої екзотики ми більше ніде у Білорусі не бачили. Далі у програмі. Революція у сфері відпочинку і таємниця Тракейської святині. Ми протягуємо знайомить вас з незвичайними сядібами Білорусі. Ми накеровуємося у вёску Біскупці, що у Лідському районі Гродзенської області. Відлеглась від містечка Красносільське до вёски Біскупці – 120 кілометрів. Сядібу Альба Рутенія тяжко не зауважить. Її видать просто з шаши. Добрий день, Приємно, що приїхали, дякую. Заходьте в хату. Почнемо з самого цікавого. Каб трапити у сядібу, треба пройти фейс-контроль. Олександр не пускає у хату людей, які жадають тільки випити, да повеселитися. Гроші не саме головне в житті. І наші такі фейс-контроль, як так кажуть у Європі, він визначається тим, що чоловіча душа повинна відчинитися за ті там дві хвилини, які ми розмовляємо з чоловіком. Ми хотіли зробити для себе такий невеликий цуд, щоб ми могли зустрікати тільки тих людей, які нам подобаються. Ось. І робити їм приємне, і так, щоб це довжилося, поки ми не зможемо працювати на цій сядібі. Ось. І це наша тим революція, що не кожен чоловік може потрапити до нас. Головна відмінність відпочинку у цьому місці – екологічність. Повсюль тільки натуральні матеріали і багате природне осяроддя. Є можливість покататися на коніку. Калі ласка, можеш їхати. Но! Вот так о. Ну что, Маша, пойдем далее с тобою? Александр збирає старые автомобили. Дякуючи этому хобби, у туристов з'являється можливість поганять на одним з экспонатов. Треба опрануть эту самую на голову. Обов'язково? Безпеку. Так. Я так само перепрануся, щоб я так само був, якби сам ми з тобою разом, да? Ну, це би не просто так. Ну і добре. Я страннее, колгасное житло.
добратися до бази. Ми зробимо це. Після гонок господар запросив на вечеру. Такої кількості страви ми давно не бачили. Ледь все змістилося на одному столі. Господар вирішив почастувати нас своєю зілковою настойкою. Нягледзячи на те, що сядзіба місяця зовсім недалеко від шаші, дорожнього шуму ми не чули. Спали, як пшеницю продавши. Доброї раниці. Як спалося, дороженька. Доброї раниці. Добре. Ну, молодець. Добре. Давай гарбатки поп'ємо. Що ж вже? Давайте. Господар пообіцяв мені, що зранку покаже ще одне цікаве місце для відпочинку. Виправляємося у сусідню вёску, щоб побачити, що таке брутальна екологічність. Ну що, давай потопчемо тут, щоб зайти нам у хату. Пошла перша, давай. Топчи, давай, молодец, давай. Это тебе не на этих, на лесопедах, в этих спа-центрах крутить. Тут ложки все такі особливі, тому що вони железні, а по-друге, тут все зроблено з сіна набиті подушки, наприклад. Це для гурманів такі. Так само тут зроблене гета, можна і сісти, і легче, і будеш як чоловік завжди, знаєш. І відпочнеш, і не буде тобі ні радикуліту, ні геморрою. Гета звичайна селянська хата, де туристу доведеться усе робити своїми руками. Мені здається, що у таких інтер'єрах можна легко перенестися у минуле. Доведаліся, що недалеко від Біскупцов міститься костьол, у яким заховується цудодійний образ Маті Божої. Олександр Бартосік вирішив допомогти нам знайти це місце. Їдемо про Зліду у вёску Тракелі. Поуходи на у дорозі, і ми на місці. Кажуть, вельми рідко можна побачити територію ля костьола такою безлюдною. Вёска Тракелі – відоме місце не тільки для білоруських вірників.
Абраз Маці Божої Тракельської та копія абраза Маці Божої Снежної. Був привезений у Тракельський костьол на переломі 16-го, початок 17-го століття з Вінні. Правдоподобно, у ті часи тут працювали айці-єзуїти, і вони привезли цю ікону у Тракельський костьол. У історії цього костьолу було аж на два пожари. Кожен раз некранутий огнем образ знаходили у попелищі. Шмат цудов зв'язано з образом Маті Божої Тракельської. Ви самі зможете у гэтым пераканацца, калі побачыце, колькі падарункаў і ахвяраў месяца ў галоўным алтары каля абразу. Недалёка Гародні ёсць месца верцялішкі. І там жыве маладая сям'я, у якой не было 8 гадоў дзяцей. Яны аб'ездзілі ўсе бальніцы тут і ў Беларусі, і за мяжой, і дактары казалі, што вы здаровы. Адзін святар прапанаваў гэтай сям'і, каб яны пешком пашлі ў пілігрымку да Маці Божай Тракельскай. І 2 гады назад яны прыйшлі ўжо ў траіх. І ў знак удзячнасці Маці Божай зрабілі серебранае сэрца, якое вісіць каля абраза Маці Божай. Яны дзякуюць за гэты цуд, што могуць быць бацькамі. На пачатку ліпеня тракелі штогод збіраюць вернікаў на фэст у гонар Маці Божай. На гэтую ўрачыстасць прыязджаюць людзі з розных краінаў свету, каб памаліцца перад святым абразом. На жаль, гэтая праграма мусіць скончыцца, але мы пабачымся роўна праз тыдзень у новым выданні. Бывайце!